Понад мільярд гривень. Таким буде бюджет Івано-Франківська в новому році. Ухвалюючи його, міська рада визнала, головний фінансовий документ має чимало проблемних і суперечливих прогалин. Напередодні зверстані фінансово-економічні параметри подальшої міської перспективи дещо спотворили показники нічного держбюджету. Згідно з ним, втрачається державна субвенція. На плечі місцевого самоврядування уряд поклав наступне утримання профтехосвіти. І відсутнє також фінансове супроводження пільгового проїзду. ПТУ вертається нам на фінансування, пільговий проїзд вертається нам. Збільшують ставку ПДФО до 18%, і ще зараз я не можу розібратися в єдиному податку. Чи буде 100% чи 45%. 83 мільйона ми будемо з вами ще додатково виймати з бюджету, щоб утримати. Це... На жаль, багато народних депутатів України з Прикарпаття підтримували. Стосовно видатків, міська виконавча влада наполягає на фінансуванні програм подальшого благоустрою Івано-Франківська. Це, зокрема, проекти енергозбереження, впорядкування житлового фонду, прибудинкових і дворових територій. Це те, що за визначенням мера найбільше імпонує пересічним івано-франківцям. Утеплення будинків, а також на ремонт наших дворів. Саме це франківці підтримали на виборах і, давши голоси, за мене як кандидата на посаду міського голови. Тому однозначно ви трошки маніпулюєте. Це не кошти ЄРЦ. Це кошти, які передаються на конкретні роботи, на утеплення будинків, на реконструкцію дворів тощо. Тобто я вважаю, що це є правильне господарське рішення. Попри все, новий міський бюджет потребує вдосконалення, переконані івано-франківські депутати. Поки що нез'ясованими залишаються податкова база та інші місцеві ресурсні джерела, які б застабілізували бюджетні доходи на найближчу перспективу. Я розумію, що це складний документ. Я розумію, що його потрібно підтримувати. І, напевне, не знаю, за який період часу визначить, можливо, міський голова і бюджетна комісія, коли будуть внесені зміни в дохідну частину міського бюджету, тому що дохідна частина запропонована, вона є дуже занижена. Проект головного кошторису Івано-Франківська на наступний рік підтримали 40 міських обранців. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.